Чернігівка Ірина шукає рятівника, який відвіз її до лікарні 3 березня після авіанальоту. Жінка проживає у будинку по вулиці Бугуна. Рік тому, 3 березня, російський військовий літак скинув 500-кілограмові бомби на житловий масив нашого міста. Будинок Ірини пошкодило вибуховою хвилею та уламками. На час удару жінка знаходилася у квартирі, тому отримала контузію та струс мозку. Зараз вона пригадує, що до початку повномасштабного вторгнення, у разі його початку, вирішила залишатися у Чернігові. Я розуміла, що так, все може відбутися, але нікуди їхати я не планувала. І навіть я думала, що якщо прийдуть, я буду така, ну... І автомата візьму до рук. Така була настроєна, що зустрінемо. 24 лютого о 7 ранку Ірині зателефонувала племінниця та сповістила про початок повномасштабного вторгнення. Жінка не повірила у сказані слова та сподівалася, що все швидко закінчиться. Я так думала, що десь дня через 3 все скінчиться. Це непорозуміння якесь. Моя така думка була, що весь світ підніметься і все залагодиться, і все, 3 дні. Так вважала. Але 3 дні розтягнулися на вже рік російського терору. Жінка не знаходила собі місця, бо дуже хотіла допомогти країні та людям хоча б чимось. Тому, коли побачила по телевізору новини про Киянку, не змогла лишитися осторонь. По телевізору побачили в новинах, що дуже розбомбили Киянку. Це десь, мабуть, 1 березня десь. Я знайшла волонтерів і віддала все, що було в шкафу. Майже все. Постіль, там, одежу, все віддала. Якось мені так полегшало, що щось там. Щось зробила. У день бомбардування російськими військовими житлового масиву Ірину не покидало бажання допомогти постраждалим. Тому жінка пішла до обласного центру крові. Героїчно пішла здавати кров. Я готувалася до цього. Пішла здавати кров. Ну, що ще можу зробити? Я пішла, але було зачинено. Лунала сирена, мабуть, в той день вони щось не збирали кров. Не задовольнивши своє бажання допомогти, Ірина пішла додому та вирішила відпочити на дивані. Але 3 березня 22-го росіяни не давали спокою чернігівцям, тому знову почала лунати сирена. Тільки уляглася на диван, вікна були відкриті, сирену не було чути. Вона лунала таки, була вона. Але так тихо, щось дуже тихо. І я побачила літак в небі. З вікна. З вікна. От з цього місця я побачила, робив таке коло маленьке. Він був дуже високо. І він розвертався. Вже навчена одягатися, за кілька секунд Ірина миттю вскочила у одяг та вибігла, але на півдорозі до підвалу збагнула. Вона лишила телефон вдома. Я вскочила, повернулася. Це була помилка. Я повернулася в квартиру. Мабуть, щось мене зацікавило. Я так не пам'ятаю взагалі нічого. Щось відбулося, не пам'ятаю нічого. Мабуть, щось зацікавило. Я так думала цей рік, що, мабуть, я подивилася у вікно, де той літак, мабуть. Ірина не пам'ятає ані моменту вибуху, ані що відбулося після нього. Отямилася вже у лікарні, де вона дізналася про авіаналіт на району, якому живе. Через поранення голови її обрізали волосся. Лікування проходило тривожно, адже російські військові не зупинялися і продовжували знищувати інфраструктуру. Коли жінка відчула себе краще, попросила лікарів виписати її. Згадує, дістатися з руйнованого будинку було складно. Я вийшла з відділення, вистачило сил дійти до блокпосту.
І мені стало погано, так підтошнювала трохи, і на блокпосту попросилася підвести. І хтось мене підвіз, якийсь військовий. Побачивши свою квартиру, Ірина зрозуміла, що лишитися в ній хоча б на одну ніч вона не зможе. Тому поїхала до двоюрідної сестри, яка її прихистила до завершення оточення міста. Після того, як ЗСУ відігнали росіян від міста, діти Ірини допомогли їй відремонтувати квартиру. Хоч рани на обличчі від скла вже загоїлися, та наслідки контузії не полишають жінку. Зараз Ірина дуже хоче знайти рятівника, який відвіз її до лікарні. Я після лікарні всіх запитувала, хто, щоб що зі мною було, де мене знайшли. І почула десь 6 версій, хто мене бачив, що со мною відбувалося. І тому я на сьогоднішній день я не знаю, хто ж таки мене спас, врятував. Я б хотіла знайти тих людей або ту людину, того чоловіка, хто це він був. Я була на ту пору з рудим волоссям, дуже скровавлене лице, текла кров, і мене зараз побачити і сказати, що це я, не я, ну, мабуть, не схожа я зараз. Ірина хоче подякувати своєму рятівнику особисто. Сподівається, він обов'язково знайдеться та допоможе відновити спогади.